Octo Clay Factory. Від зусиль багатьох до єдиного результату. Саме так можна охарактеризувати роботу компанії Octo Clay Factory. Перший і єдиний вітчизняний виробник матеріалів для дитячої творчості, ліплення та моделювання. Повний цикл виробництва – від ідеї та закупівлі сировини до випуску готового набору. Актуальні трендові ідеї дитячої розвивальної іграшки. Інноваційні технології виробництва, максимум натуральних компонентів, європейська сертифікація якості. Катерина Лібман – засновник фабрики та керуючий директор. Я заснувала виробниче підприємство з метою довести світу, що матеріали для дитячої творчості українського виробництва можуть бути безпечними, натуральними та цікавими. Як для дітей та батьків України, так і Європи, Азії, Арабських країн та Америки. На сьогоднішній день ми експортуємо власну продукцію більше 10 країн СНД та Європи. Асортимент компанії Octo Clay Factory. М'яке та яскраве тісто для ліплення Love & Dough. Асортимент лінійки налічує більше 100 позицій з тематичних та асорті наборів. Легкий, стрибаючий та шовковистий пластилін Moonlight Clay. Підходить для ліплення та моделювання як вдома, так і в освітніх закладах. Ароматна маса, що імітує кондитерський крем Candy Cream. Вироби зберігають форму та довго тішать своєю красою. Мегапопулярний лизун слайм Містер Бу. Топ-іграшка, яка впродовж останнього року представлена у найрізноманітніших формах та властивостях. Наша продукція покликана задовольнити усі вимоги батьків щодо безпечності та корисності іграшок. Матеріали для ліплення та моделювання розвивають дрібну моторику, стимулюють розумовий розвиток і творчі здібності дитини, починаючи з молодшого дошкільного віку. Ми багато досягли, але це лише початок. Octo Clay Factory. Довіра від мами до мами. Octo Clay.